порожнє і нещадне. 70 років тому у цьому небі над пустелею літак вперше пробив звуковий бар'єр. Окупувавши цей ангар, Virgin Galactic теж спробувала вписати в історію польотів нову сторінку. Та після катастрофи минулого року тут відновлюють літальний апарат. Ми не можемо показати, що там всередині, бо це заборонено. Але там не так багато чого й побачиш. Ніяких приладів у кабіні. Перші пасажири мали б полетіти у космос 7 років тому. Але зараз головний керівник підприємства не хоче називати конкретних дат. Те, що ми робимо, це тяжка робота. Це історична річ. Причина, чому це не зробили за останні 100 років, тому що це складно. Ми відносно близько до мети, тому ми не хочемо говорити про якісь 5 років чи подібні речі. Це виглядає як комп'ютерна гра, але це реальність. Успішні випробування з 2013 року показали, наскільки ця подорож буде драматичною, але революційні технології – це ризик. 8 місяців тому перший космічний корабель розвалився на частини через те, що пілот занадто рано потягнув за важіль. Такий, як на ось цьому симуляторі. Другий пілот Майк Олсбюрі загинув. Його колега Дейв Маккей знаходився за 100 метрів у літаку, який запустив ракету. Він розповів мені про той день. Шок і смуток. Ми всі знали його дуже добре. Ми всі в боргу перед такими людьми, як Майк Олсбюрі та іншими, хто повністю пожертвував себе справі. Virgin Galactic каже, що внесла до проекту важливі корективи, але переконує, що загалом конструкція ракети є безпечною. Компанія переживає не найкращі часи, але продовжує виношувати свої мрії старту з цієї пустелі.